За підсумками проведених всіх ЗНО, ми бачимо щороку, що величезна кількість дітей не вміє писати власне висловлювання. Тому вперше за всю історію існування Вінницького регіонального центру на території Хмельниччини проводиться тренинг по написанню власного висловлювання. Все це дійство буде відбуватися 3 березня, початок о 10 годині ранку. Ніяких обмежень немає, ніяких документів цей захід не потребує.